Сьогодні я розмовляю з людиною, з якою мене поєднують багато спільних творчих проєктів і роки дружби. Тож сподіваюсь, що вам дивитися це відео буде так само цікаво, як мені записувати. Вітаю вас, я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Як я вже сказав, мені дуже приємно сьогодні представити вам свого друга, гітариста, аранжувальника, звукорежисера, багатогранного музиканта і прекрасну людину Григорія Лук'яненка. Добрий день. Вітаю. Сьогодні ми говоримо про різні грані твоєї творчості, і тому логічно, що перше запитання, які з них для тебе на першому місці? Бо ти займався і просто класичною гітарною музикою, і, звісно, авторською піснею, і рок-піснею, і ще багатьма-багатьма жанрами. Що для тебе перше, що друге, чи це міняється? Ну, для мене це якраз досить складне питання, тому що творчість, вона з'являється з дитинства, як правило. От, і, ну, якісь перші були спроби. Якісь придумувалися мелодії, або намагався якісь вірші писати, прозу навіть намагався писати, якісь дитячі казочки. Хоча зараз з віком я знову прийшов до того, що почав писати дитячі пісеньки. Ну, тому причому що дитячі у тебе пісень... є донька. Так, з'явилась наша найменша донечка, Манюня. От. Ну, їй вже, правда, 10 років. І коли вона з'явилася, от я її беру на руки, і якось самі собою починають з'являтися мелодії. Ну, і дуже швидко зрозуміло, що дитина сама почала а творити. А потім, після 3 років, от здається, в 3 роки вона придумала вже першу свою мелодію на відомий вірш. Журилась на осінь. Малесенька. І далі поїхала в неї вже своя творчість, в мене своя. І тепер ми разом, разом, я вважаю її повністю співавтором, от ми зробили вже 2 дитячих альбоми пісень. Можемо представити для наших глядачів якусь із цих пісень? Ну, так, яка звичайно. От я думаю, що ми представимо пісню, яка називається «Сонячні зайчики». Пташечки рано заспівали, пташечки, пташечки сонце зустрічали. Чих-чих-чих, тьох-тьох-тьох, сонце зустрічали. Чих-чих-чих, тьох-тьох-тьох, рано заспівали. Як маленьке сонце, стриб, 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 стрибнули віконце. Лап-лап-лап, вранці прокидались. Мяу-мяу-мяу.
Дякую і бажаю тобі натхнення і Мар'янці здоров'я і ще багатьох творчих злитів. А тепер все-таки хотілося б і про такий більш класичний бік твоїх обдарувань поговорити. Щодо творчості, якщо я ж кажу, я дуже хотів бути художником один час. Це десь рочків до 15, до 16, до закінчення школи. І от зібрав я документи до вступу в художній інститут, сідаю на тролейбус і на півдорозі, треба було їхати від площі Шевченка сюди до Львівської площі, на півдорозі мене перемикає, я виходжу з тролейбуса, переходжу на інший бік вулиці, сідаю в тролейбус і їду назад додому. От що це було, я досі не... Я вважаю, що це мене от якось переставило на іншу колію. І після того в мене з'явилася така більш потяг до музики. А вже після закінчення школи я потрапив в хороші руки до хорошого вчителя по гітарі. От саме на гітару мені хотілося. І буквально за півроку, за рік він мене підготував, я вступив вже в інститут культури. Ну, такий є Анатолій Шпаков, царство небесне. В результаті? В результаті інститут культури я закінчував як хормейстер. Паралельно займаючись гітарою і хормейстер народного хору. На жаль, я не працював за цією спеціальністю. Гітара переважила, і після цього я вже заочно поступив у Львівську консерваторію і закінчив Львівську консерваторію як гітарист і концертний виконавець. Ти, наскільки я знаю, не лише виконавець, ти і власну музику став писати. І там же ж так, я ще факультативно вивчав композицію. От, до речі, екзамен у мене приймав Скорик. Теж світла пам'ять. Покажи, будь ласка, щось із своїх творів. Своїх творів. Романс. Романс номер 2.
Дякую за справжнє таке занурення в світ, якого зараз бракує. Чогось романтичного, високого і прекрасного. Але повертаємося в наш реальний світ, і тут теж працює пісня як якась бойова сила. Одним з таких відомих патріотичних потужних гуртів, які співають пісні, зокрема і про війну, і про українську повстанську армію, є гурт «Рутенія», в якому ти від самого початку, так? Так, ну «Рутенія» – це теж велика частина життя. Я не з самого початку, я десь з 90-го року ми познайомилися. А «Рутенія» офіційно існує з 89-го, починає з 88-го року. Це коли в товаристві «Громада» Київського університету зібралися студенти. Таке собі цікаве товариство. І там музичний сектор, це були двоє наших відомих, хороших музикантів, Анатолій Сухий і Костянтин Єрофєєв. І це був якби основа «Рутенії». Ну і з того все почалося. «Рутенія» у 89-му році стала дипломатом Червоної Рути. І з кінця 89-го ми з ними познайомилися. Ну так, так сталося. От. І почали далі разом працювати, тобто 30 років фактично, більше 30 років у гурту. Гурт двічі розпадався, потім збирався. Ну така своя довга історія, там можна довго розказувати просто. Ну, так, це яскрава сторінка взагалі, мені здається, української сучасної пісні, рок-культури. Ну, це пісні патріотичні в першу чергу. І військові пісні. От, здається мені, що гурт «Рутенія» має найбільший доробок, скажімо так, за обсягом, принаймні. Дуже багато патріотичних і дуже багато військових пісень, саме авторства гурту «Рутенія». Гурт «Рутенія» – це там виконуються пісні не тільки Сухого і Костянтина Єрофєєва. От. Прекрасний автор Сашко Веремчук, наприклад, написав кілька таких геніальних пісень, просто люди кажуть, ну так, це мабуть 20-ті роки, там, пане полковнику, наприклад. А пісня була написана десь початок 90-х, ну ж, плюс-мінус. І стало відомо у виконанні Кості Єрофєєва. Так, і зараз з нами працює теж геніальний автор, я вважаю, Василь Лютий, автор пісні «Меч Арея», хоча «Рутенія» теж виконує цю пісню. І так само довгий час працював, майже 10 років ми разом з Едуардом Драчем працювали. У нього теж шикарні пісні є, і військові, і ліричні. І «Рутенія» так само виконувала ці пісні, і виконує. Так, щоб запропонувати нашим глядачам якусь яскраву ілюстрацію з того, що робить «Рутенія», яку би ти пісню порадив? Я би порадив свою пісню нескромно. З одного боку, а з другого боку скромно, тому що я дуже мало пісень пишу, але все-таки деякі трапляються. Так от. І так трапилося, що в році 15-му, здається, я придумав мелодію до відомого знаменитого вірша Анатолія Лупиноса «Ми випрягли волів». От. І ця пісня якось от пішла вона, і багато гуртів співали. Але найкраще виконання, на мій погляд, це Тарас Житинський. І я пропоную подивитися саме цей варіант от, Тараса Житинського. Музика Григорія Лук'яненка, слова Анатолія Лупиноса. Та вістожитиму в тобі, вічна Україна, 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 в
згадали всі дороги, прости нас, Господи, помилуй і спаси, відкинули жалі, згадали всі дороги, прости нас, Господи, помилуй і спаси. Скресі двох епох за український світ, вічна, вічна ція з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живоплід, вічна, вічна ція з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живоплід. Дякую, дякую тобі за цю пісню, Тарасові за виконання, світлі пам'яті Анатолію Липоносу. За текст пісня звучить сьогодні, наче сьогодні, бо сьогодні ми знову маємо ті самі реалії. На жаль, світ жорсткий, жорстокий, ми трошки забули свою історію і, на жаль, біля нас живе таке плем'я, дике плем'я, можна навіть сказати. Дуже тяжко. Ну що ж, нам відстоювати своє. Нам треба і... да, боротися. В даному разі, зокрема, говоримо про творче відстоювання. І тут можна було б ще багато граней згадати. Твою доньку Мар'янку ми вже згадали. Ти багато із дружиною виступаєш, але їй ми присвятимо ще обов'язково окрему передачу. Нелі Франчук, яка є сама авторкою і виконавицею співаної поезії. Як музиканти ми на своєму полі працюємо і робимо. От, той же ж гурт «Рутенія» не просто так собі придумував, що от нам хочеться писати військові пісні. Ми писали ж тому, що відчували, що в тому є необхідність. Ну, людям потрібно було через пісню показувати, хто вони, що вони, їхню історію, як вони живуть, з ким вони борються. І от так само в 15-му році я особисто від кількох людей, молодих хлопців, чув такі слова, що якби я не слухав Рутенію, я би не пішов захищати нашу землю, не пішов воювати. Не знаю, чи може бути більша оцінка того, що ви зробили і робите те, що в Україні. Я думаю, що доречно було би поставити все-таки виступ якийсь ще Рутенії як гурту. Можливо, з фестивалю Рутенія, бо існує, крім гурту Рутенії, фестиваль, якого мотором, ініціатором і головним організатором є саме Григорій Лук'яненко. Можеш кілька слів сказати? Це він поєднує в собі якби ім'я Кості Єрофєєва, пам'яті якого він присвячений, і назву Рутенія, хоча їхні шляхи в якийсь час розійшлися, але тут вони в цьому фестивалі якось символічно поєднуються. Ти сам прекрасно знаєш цю історію. Коли не стало Кості Єрофєєва, на жаль, він рано помер, 42 роки, ми вирішили зробити вечір пам'яті. Це було в Києво-Могилянці. І тоді зібралося багато різношерстних музикантів, творчих людей, і поети були, і гурти.
І ми зрозуміли після цього, що треба робити фестиваль. Ну, головний зачинщик я був. Якось так теж склалося. Я думаю, що так само багато хто може подякувати тобі за цю ініціативу. Ну, а зараз мені б хотілося, щоб прозвучав виступ, власне, гурту «Рутенія» на фестивалі «Рутенія». Скажу стрілку «Файка». Скоро стрілку файка, і стри зубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні лінії права. Даруй, Боже, моїй Україні лінії права. Скоро стрілку файка, і стри зубом шапка, і нічна зоря. Побратима мого зачепила, куля вражає. Побратима мого зачепила, куля вражає. Він лежить на листі пізньою весною, і нічна зоря. Його поховають рядом з ялиною, ватра догоря. Його поховають рядом з ялиною, ватра догоря. Каже чортовий, і підемо волю здобувати Україні моїй, і підемо волю здобувати Україні моїй. Нічка темна і ліс темний на шляху чута. Ніхто не знає, що тут спочиває партизан пан. І ніхто не знає, що тут спочиває партизан пан. Скоро стрілку файка і стри зубом шапка ватра лісова. Побратима мого зачепила куля вражає. Побратима мого зачепила куля вражає. Що ж, дякую і бажаю гурту «Рутенія» і тобі в складі цього гурту ще багатьох плідних творчих років і пісень. Дякую. В переможній дякую, Україні, яку ви наближаєте. А я хочу сказати трішки і про себе, що, в принципі, це, я вважаю, що для автора-виконавця, яким я теж якоюсь мірою є, є велика честь і насолода працювати з Григорієм. І мені випала така честь і насолода, оскільки ми і разом робили не так мало. Два альбоми пісень вийшло з... Пісні-то мої, але я думаю, що те, що ти там зробив як гітарист, як звукорежисер, то це не менше, ніж моє авторство. Мені дуже завжди приємно і почесно разом виступати в якихось концертах. І я хотів би, щоб ми тоді якусь із пісень, що звучать на таких концертах, спробували і сьогодні виконати. І зараз візьму гітару. І ми поспіваємо пісню, на жаль, на ту тему, яка зараз у всіх на устах. Уже навік дружина, і шкіру вживлена війна. І ми чи хочемо, чи ні, і шкіру вживлені війні.
не точився лютий бій на кульці крихітній землі. Лиш перший постріл прогримить, ми там обинемося вбить, і шанс завзяті лютрат відріжуть нам шляхи назад і поведуть в атаку знов святі ненависть і любов. Іде б не пхався вгору знів терору хорор хижий звір, він нас витілює щодень, і саме ми його мішень. За нас понесли хрест покут ті люди в збитім літаку, і жертв невинних крики жах нас знову будить по ночах. Серці наших снах, воду в карбовану війну, у нашу зиму і весну, уже навіки дружина, і шкіру живлена війна, і ми чи хочемо чи ні. Дякую. Ну, так. І тобі дякую за цю пісню, і за цю розмову нашу. І нагадую ще раз всім, хто нас дивився, що сьогодні ми розмовляли з композитором, гітаристом, аранжувальником, прекрасним музикантом і прекрасною людиною Григорієм Лук'яненком. Це був сет-даун з Кирилом Булкіним. Як завжди, буду вдячний за ваші вподобайки, підписку на мій канал і коментуйте під відео, якщо у вас якісь з'являються думки. Дякую тобі, Кирило, за твою роботу, за твою передачу і бажаю далі розвиватися. Хай буде успіх. Дякую. І всім переможного миру.